чи можна ходити до церкви людина, яка проклинає дітей? Відповідь на це питання буде залежати від того, хто його задає. Варіант перший. Ви хочете проклясти дітей, але цікавитеся, чи можна ходити до церкви. Це буде один варіант. Варіант другий. Ви ходите до церкви і побачили людину, яка там проклинає дітей. Варіант третій. Ви не ходите до церкви, але ви знаєте, що є якась людина, X, умовно кажучи, нехай буде бабка Груня, і ви знаєте, що ця людина ходить до церкви, але вона якихось дітей прокляла. Тобто варіантів як мінімум три, а з цих трьох варіантів може виникати ще дуже багато всіх різних варіантів. До прикладу, проклинати як? Діти її власні не послухалися, або її там власні онуки, правонуки не послухалися, от вона і каже їм, я вас проклинаю. Або йшла по дорозі, десь там зашпорталася, або якась дитина там кинула в неї сніжкою, камінцем, натравила собаку, плюнула, або ще якось, і там та бабка з пересердя щось там сказала. Не те. Тому потрібно знати, який випадок ви маєте на увазі. Питання дуже загальне. Загалом, чи можна проклинати християнам? Ні, не можна. Якщо ви зайдете на наш YouTube-канал, то в нас на YouTube є такий ролик. Як правильно проклинати Путіна? Інструкція по експлуатації. Ну, якось так. Той ролик подивилося там 12 тисяч людей, досить багато на YouTube. Це було в перші дні війни, я розповідав. Кількома словами я там вів саме до того, що клясти не можна. Навіть Путіна, навіть росіян. Чому не можна? То ми, як християни, не клянемо не тому, що нам не хочеться. Хотіться може багато чого, але не все, що хочеться, є добрим. Але ми не клянемо тому, що наш вчитель і спаситель, Господь Ісус, сказав, благословляйте, а не проклинайте. Це перша річ. Друга річ. Коли ми клянемо, то ми входимо в співдію з нечистим духом. І ми починаємо робити те, що хоче він, щоб ми робили. І тоді ми стаємо його, а не Божими. І це стає великою бідою, великою проблемою. Тому краще не проклинати, а благословляти. Тому краще бути з Богом, а не з сатаною. Натомість, чи це означає, що ми хочемо, щоб росіянам було якесь благо? Так, але не в тому значенні, що думають самі росіяни. В їхньому розумінні їхнє благо – це знищити Україну або весь світ, або захопити Україну або весь світ. А в нашому розумінні благо – це, щоб вони від нас відстали. Процитувати можна Леся Подерев'янського ледь. Але тут мова не в цьому. Мова в тому, що ми на це повинні подивитися не як росіяни чи як Лесь Подерев'янський, а ми на це повинні подивитися як християни. Що для них буде означати добро? Для них добро, для росіян, це перестати робити зло. Зло, яке роблять вони зараз. Зараз вони роблять зло і нам, тому що нам вони роблять смерть, роблять біль, роблять страждання, тортури. Натомість вони думають, що вони в плюсі від цього. Ні, вони не в плюсі, вони також в мінусі. Вони також набирають на себе прокляття. Вони стають нещасними. І добре їм від цього не буде. Ні в цьому світі, ні в наступному. Тому добро для росіян – це покаятися і капітулювати. Ну і потім поколіннями виплачувати репарації. Це для них буде добро. Але для цього потрібно, щоб їхня гординя впала. Їхня гординя – це от знищити весь світ. Ну, хоча б українців. Білорусів, я думаю, вони теж би хотіли знищити, але сьогодні мова не про це. Тому, от ви кажете, чи можна ходити до церкви людина, яка проклинає дітей? Ну, слід розібратися, що за прокляття, що саме мається на увазі. Потрібно знати трошки більше інформації. Якщо так загалом, чи можна проклинати? Ні, проклинати не можна. Але також це не означає, що от люди, які ходять до церкви, повинні бути бездоганними і ідеальними. Тому що, дорога Ніно, я не знаю, чи ви ходите до церкви, не знаю, чи ви ідеальна і бездоганна людина. Натомість я знаю дуже багато людей, які кажуть, що от я то до церкви не ходжу, але от моя сусідка, то вона така пересяка погана, тому краще до церкви не ходити і нічого поганого не робити. Але людина і до церкви не ходить, і поганого робити не перестає. Тобто і погано робить, і добре не робить. Тому який варіант? Ну, варіант, ну, церква потрібна всім людям, і тим, які хороші, класні, бездоганні, ідеальні, ну і всі інші, яких більшість, ми з вами в тому числі, які також слабкі, грішні, падаємо, багато чого не розуміємо, багато в чому обмежені. Тому церква потрібна всім. До церкви не ходять ідеальні люди. Чому? Не існує ідеальних людей. І висновок не такий, що потрібно до церкви не ходити, а висновок такий, що потрібно каятися, виправлятися всім. І церква потрібна всім, тому що вона для всіх.